Всім привіт! А ви помітили одну річ? Як швидко розвивається світ! Не встигаєш очами кліпнути. Усе набирає обертів і стає більш досконалим. Так сталося і з кіно. До речі, про кінематограф. Щоб створювати якісні фільми, знадобилося багато часу. Аж сотні років. Зародження кіно відбулося дуже давно. Ще в античності. Тоді у стародавній Греції з'явився театр. Багато глядачів. Хороша гра акторів. Бурхливі оплески. Вражала у все. Деякі сюжети збереглися до нашого часу. Уявляєте? Через деякий час за океанами і морями у Китаї та Японії люди побачили щось інше. Театр тіней. Цікаво! Звичайно, для того часу це було ще те видовище. Століттями науковці шукали щось нове. Та вражаюче! Згодом винайшли камери абскури. Це була коробка, у яку ставили ліхтар і збільшувану трубку. Але побачити можна було лише нерухомі картинки. Заворушив ці картинки Майкл Фарадей. Але як? За допомогою свого винаходу. Це був фенокістіскоп. Яке важке слово. У пристрій ставилася пластинка з послідовними кадрами. Вони були розміщені по колу, а пластинку швидко крутили. Так створювалася ілюзія руху. Але такий фільм тривав лише декілька секунд. Все більше винаходів наближали нас до ери кіно. І ось у 19 столітті Томас Едісон створив кінескоп. Це була система запису зображень на плівку та їх відтворення. Але ця система виявилася дуже незручною. Переглядати на ній записи могла лише одна людина. Тому Едісон не зазнав великого успіху. Визначним винаходом став пристрій кінематограф. Його створили брати Люм'єр. Пристрій дозволяв легко знімати ролики та показувати їх на великому екрані. Як круто! Це була визначна подія в історії. Вона принесла люм'єрам славу. Зняті ролики були короткими. Всього 50 секунд. Найвідоміший з них – прибуття поїзду. Поїзд на екрані наче насувався на зал. Це виглядало дуже реалістично. Та справило сильне враження. Після винаходу люм'єрів з'явився кінематограф. Але ще не було кіно. Перші фільми були беззвучними. Тому з'явився термін «німе кіно». Епоха такого кіно була вражаючою. Актори повинні були виразити емоції через дії. Тому вигадували різні обхідні засоби. І навіть перегравали. Вони створили так звану мову кіно. Щоб краще відобразити настрій. При перегляді таких фільмів у залі грали на піаніно. Іноді кінострічку супроводжували кіноактори, щоб озвучувати деякі сцени з фільму. Сценаристи вигадували різні методи передачі емоцій і вважали, що на екрані головне – картинка і рух, а не звук. Але я думаю, навпаки. Деякі сучасні сценаристи теж так думають. Тоді кінематографом зацікавився Жорж Мельєс. Він був директором одного з паризьких театрів. Жорж побачив в цьому відмінний спосіб розширити можливості сцени. І став першим, хто почав знімати фільми за сценарієм. Його найвідоміший фільм – «Подорож на місяць». Мельєс використовував у кіно театральні трюки. Він став батьком спецефектів. We'll be right back.
фільми були більш цікавими для глядачів, на зйомки почали запрошувати зірок. Успішними були комедії з Чарлі Чапліном. Він активно використовував прийоми пантоміми. І був великою зіркою американського кіно. Наприкінці 20-го століття з'явився дивовижний пристрій. За його допомогою можна було знімати і показувати звукове кіно. Нічого собі! Але почали боятися зросту цін. Розкажіть, на що? На виробництво та прокат фільмів. Тому поява звуку в кіно залишилась поки що під питанням. Згодом одна компанія вирішила зробити експеримент. Це була американська фірма Warner Brothers. Спочатку були невдачі, але успіх був не за горами. І вони зняли фільм зі звуком. Так, він називався «Співак джазу». Фільм мав значний успіх. І став символом початку звукового кіно. Кольорові фільми створити було набагато легше, ніж звукові. Спочатку їх розмальовували вручну. Правда, в них не вистачало синьої гами. Але ж все можна виправити. Зараз на екранах ми можемо бачити усі кольори. Навіть відтінки. І кіновиробники не стояли на місці. Якість картинки та звуку сьогодні вражає. Світ заполоняють і багатосерійні фільми, простіше серіали. Сюжет розтягують на декілька серій, а іноді і сезонів, яких тільки не знайдеш серіалів. Про вампірів або зомбі, лікарів або вчителів. Дуже популярні серіали на соціальні теми. Але дивитися цілий день в екран телевізору не варто. Краще зробіть уроки або почитайте книжку. До речі, часто фільми знімають за мотивами книжок. Тому спочатку прочитай, а далі знайди відмінності з письменним твором. Або навпаки. Здогадувалися, що у кіно немає єдиного набору жанрів. На відміну від живопису, їх дуже багато. Як і піджанрів. Розкажемо про основні. У жанрі екшен головний герой зустрічається зі злом. Зло повинне бути покараним. В результаті глядачів очікує хеппі-енд, тобто гарний кінець. У пригодницьких фільмах акцентують увагу на кмітливості героїв, на їх умінні перехитрити лиходіїв. У детективах розслідують злочини. Це дуже цікаво. Уявляєш себе слідчим, який скоро знайде злодія. При перегляді комедії можна хапатися за живіт від сміху. На це і розраховують режисери. Можна заплакати? Можна, коли дивишся фільм-драму. У драмі герой зіштовхується з внутрішнім конфліктом. Або з загибелью небайдужої йому людини. В історичних фільмах відтворюють події минулих часів. Мелодрама розкриває духовний світ героїв. Фільми жахів краще не дивитися самому. Що? Дуже страшно? Так. Цікаві і фантастичні фільми. Те, що там відбувається, ніколи не побачиш у реальному житті. Існують ще такі жанри, як сімейний фільм, музичний фільм. Його ще називають мюзиклом. Та трилери. В них створюються відчуття, напруги, переживання та хвилювання. Коментуємо та оцінюємо фільми не тільки ми, а ще й суворі судді кінопремій. Оцінювачів кіно існує дуже багато. Але найпрестижніша та найголовніша для всіх творців кіно – премія «Оскар». Її може отримати і режисер, і актор, продюсер чи сценарист.
Усе це за великий внесок у розвиток кіноіндустрії. Статуетка Оскара представляє собою лицаря з мечем у руках. Він стоїть на постаменті у вигляді стрічки кіноплівки. Рекордну кількість статуеток тримає у себе мультиплікатор Walt Disney. Він має аж 26 Оскарів. А за мультфільм «Білосніжка і 7 гномів» йому вручили одну велику статуетку та 7 маленьких. Окрім премії «Оскар», популярні іще й інші. Можливо, ви чули про «Золотий глобус»? Або про «Золоту пальмову жінку». Усі й не перелічити. А ви знаєте, скільки отримують актори за роль у фільмі? Рейтинг найдорожчих акторів очолює популярний голівудський актор. Мрія багатьох жінок світу. Джордж Клуні. За зйомки у фільмах він заробив аж 239 мільйонів доларів. Уявляєте, як це багато? Перші місця за версією Forbes також посіли Двен Джонсон, Джекі Чан та Уілл Сміт. Про найдорожчий фільм у всій історії кінематографа, напевно, знають усі. Це пригодинська історія про піратського капітана Джека Горобця. Його зіграв відомий актор Джонні Депп у фільмі «Пірати Карибського моря». Але ж там декілька частин. Яка саме стала найдорожчою? Не поспішай, зараз усе розкажемо. Це була четверта частина. А її назва – «На дивних берегах». На зйомку цього фільму витратили аж 410 мільйонів доларів. За ті гроші можна було купити дуже багато солодощів. Ага, річні запаси. Але частину витрат кінокомпанії повернули Великій Британії. Це були податки за те, що зйомка проводилася на території цієї країни. Фільм став дуже успішним та приніс творцям у 2,5 рази більше грошей, ніж вони витратили. Сума склала 1 мільярд 45 мільйонів 713 тисяч і 802 долари. Можна купатися в цих грошах. Що б ви з ними зробили? Може піти на акторські курси? Краще знятися в кіно. Давайте спробуємо, як це зробили колись відомі світові актори. Деякі так запали людям у серце та душу, що народ вирішив встановити пам'ятники улюбленцям. Так, Чарлі Чапліну не тільки встановлено багато пам'ятників у різних країнах. Його ім'я ще й вибите на Алеї Слави в Голлівуді. А у музеї Мадам Тюссо є муляж великого актора. Уявляєте, на честь Чарлі Чапліна назвали астероїд. Наша країна теж відзначила свою любов до кіношних персонажів пам'ятними скульптурами. От, наприклад, у Києві на Андріївському узвозі стоїть пам'ятник героям відомого фільму «За двома зайцями» – Проні Прокопівні та Голохвастову. Скульптуру встановили на тому місці, де відбувалася одна з найвідоміших сцен кінокомедії. Це було освідчення в коханні головного героя Проні. Який зворушливий момент! Військовим льотчикам присвячується. Фраза, яка написана на монументі Леоніду Бикову в образі капітана Тодоренка. Із легендарного фільму «В бій ідуть лише старі». Бронзовий пам'ятник було відкрито напередодні річниці визволення Києва від німецьких військ. Навіки стоять у Києві і герої фільму «Місце зустрічі змінити неможливо» Гліб Жеглов та Володя Шарапов. Скульптурна композиція стала популярною серед працівників поліції, адже її відкрили в честь 90-річчя створення кримінального розшуку. У Києві ви знайдете і незвичайних персонажів. Таким є пам'ятник Паніковському. Він розташовується в невеличкому сквері на вулиці Прорізна. Михайло Самоїлович Паніковський – літературний персонаж сатиричного роману «Золоте теля», який у 1931 році написали Ілля Ільф
та Євген Петров. Пам'ятник стоїть саме в тому місці, де за Романом Панніковський вдавав із себе сліпого. Він просив людей допомогти йому перейти дорогу, після чого в процесі викрадав гаманці та годинники. Пам'ятник досконало відтворює літературний образ Панніковського, завдяки чому ми можемо побачити багато яскравих та кумедних елементів. Наприклад, розтягнуті нижні гудзики піджака, з-під якого виглядає живіт, ложка в передньому кармані та рука, яка тягнеться до чужої кишені. Це літературний герой, скажете ви? Так, але його прототипом став актор Зіновій Герт з фільму за романом «Золоте теля». Встановили пам'ятник також відомому актору Миколі Гринько. Проходячи повз бронзовий монумент, ми можемо побачити відомого персонажа папу Карла із фільму «Золотий ключик». Актор також знімався у видатній кінострічці відомого режисера Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», де грав вівчара. Кумедними персонажами із фільму «12 стільців» за одноіменним романом Ільфа та Петрова славиться місто Харків. На пероні Харківського південного залізничного вокзалу вас зустріне отець Федір, хитрий священник-шахрай. Він використав таємницю сповіді та попрямував на пошуки скарбів. Саме у Харкові він не встиг на потяг, бо набирав води у чайник. З цим самим чайником та листом з чуйним описом Харкова скульптор відтворив героя кінороману. Прототипом стала акторська робота Михайла Пуговкіна. За словами скульптора, саме Пуговкін спромігся найкраще відтворити образ отця Федора. Поблизу вас зустрінуть головні персонажі героїв Ільфа та Петрова, Остап Бендер та Киса Вороб'янинов. Прообразом Остапа Бендера став актор Сергій Юрський. А Киса Вороб'янинов відтворен з образу кіногероя Анатолія Папанова. Але неподалік є ще один пам'ятник цьому персонажу, прототипом якого став Киса Вороб'янинов у виконанні кіноактора Сергія Філіпова. Там же у Харкові, на одній з центральних вулиць, вас щиро зустріне ще один цікавий персонаж сатиричного роману «12 стільців». Елочка – людожерочка, яка знала лише 50 слів, але за допомогою них могла виразити всі свої думки. Прототипом стала актриса Олена Шаніна. Цікаво, що перший пам'ятник героїні було встановлено в Міжнародний день гумору. На Харківщині, в селищі Малинівка, з'явився пам'ятник найколоритнішим героям фільму «Весілля в Малинівці» – Попандопуло і Сметанні. Композиція відтворила епізод з кінострічки, де бандити розподіляють речі зі скрині. Скриню можна використовувати як лавку, щоб відпочити та зробити світлини. У Запоріжжі актора Миколу Рибникова в образі молодого сталевара з фільму «Весна на Зарічній вулиці» також увіковічили в металі. Зазвичай пам'ятники встановлюють великим героям, висловлюючи цим свою подяку. Одночасно зводять монументи і улюбленим героям кінострічок, і просто видатним акторам. Може, це тому, що їх просто дуже люблять, а може, вони цього заслуговують. Пам'ять про них буде збережена віками. Хтось же хоче, щоб про нього говорили через сотні років. То давайте не гаяти час. І може наступна зірка світу кіно засяє серед нас.